Що там чел на якійсь залупі встав? Я просто по карті буду ловити. Ладно, це якщо що на опріт дуже ржачно було чути. А. Та похуй. Та ти не словиш, ти лох їбаний. Ну-ну. Давай, лошара їбаний нахуй. Що тебе виїбали нахуй? Якщо я словлю з тебе 10 кк. Пішов ти нахуй, ти і так в казіку десятку дав. Скільки там секунд? 9? 10. Я просто по карті був шо ловити. Все, удачі. Фух, давай, я готовий тикати. 12.46. Бачу. Та пішов ти нахуй, я прям там хотів встати, уйобок їбаний. Син говна їбаного. Його ще не забрали, він ще в гості, забрали. Ну пішов ти нахуй, син говна їбаного, блядь. Уйобок ти кончений нахуй. Що тебе, блядь, збили нахуй, хоч ти зірвався, шлюха ти їбана. Боже, говно ти їбане, блядь, нахуй ти той дом, ублюдський, пітерський. Да просто так. Блядь, то